понад 61 мільярд доларів, і це лише за орієнтовними підрахунками. Статистику збитків довкіллю України, завданих військовою агресією Росії після 24 лютого, опублікувала команда UA War Infographics. На першому місці за вартістю атмосферне повітря, земельні ресурси та природно-заповідний фонд. Це 1,5 державних бюджету України на 2024 рік. Якщо це перерахувати на день, то це виходить, що кожен день, який Росія веде проти нас, проти України війну, збитки довкіллю завдаються у сумі від 75 до 80 мільйонів доларів щодня. Це умовні цифри. Значна частина територій, які постраждали внаслідок війни, перебувають в окупації або ж небезпечні для життя екоінспекторів. Тому і робота на них не проводиться. За деякими напрямами підрахувати реальні збитки вкрай складно. Природно-заповідний фонд – це також шкода, як компенсація, скільки грошей треба витратити на те, щоб природно-заповідний фонд вжив заходи щодо відновлення своїх територій. Але ось тут найбільш чорний ящик у нас, тому що з одного боку природно-заповідний фонд – це ті території, які не зазнали людського впливу під час свого існування. Це визначення. Тому ця шкода, вона є наразі найменшою, але й оцінити її дуже важко. Тому там, коли ми бачимо суму збитку 0,2 мільярди доларів для від шкоди природно-заповідному фонду, ось тут далеко не вся шкода закладена, тому що вона є набагато більшою. Наслідки для довкілля публікує на своїй сторінці і профільне міністерство. Статистика за категоріями динамічна. Окремим рядком збитки, завдані росіянами через підрив Каховської греблі. Хоча цей воєнний злочин у міністерстві і називають наймасштабнішим, але й його до кінця оцінити нині неможливо. Оцінити усі завдані росіянами збитки довкіллю не лише України, а й планети навряд чи вдасться. Тому експерти намагаються задокументувати всі можливі злочини агресора. І хоча до кінця війни далеко, вже зараз точиться дискусія, як заставити РФ платити за рахунками. Питання, не приховують експерти, складне. Справа в тому, що в міжнародній практиці збитки довкіллю, збитки повітря, вибачте, не оцінюються. Все, що згоріло і полетіло в повітря, воно потім падає на ґрунт. Ці всі і тверді частки, і якщо йде дощ або якісь інші опади, сніг, воно все розчиняється, падає вниз. І от тоді оцінюють уже ці збитки довкіллю, коли випали ці всі продукти горіння. Тому оцінювати можна, говорити про цю ціну, про ці збитки можна, говорити про шкоду нашим легеням і легеням тварин, які цим дихали, можна, але насправді в міжнародних інстанціях отримати відшкодування за ці збитки буде, на мою думку і думку ще ряду експертів, є такий, наприклад, Андрій Дебеденко, доктор фізико-математичних наук, це буде неможливо. Тим не менш, скоєних росіянами злочинів достатньо, аби притягнути їх до відповідальності. Існує кілька напрямів. Кримінальні провадження, наприклад, відносно тих, хто віддавав наказ або його виконував. Такі українська прокуратура вже завела відносно військових, які бомбардували ядерні об'єкти Харківщини. Такі справи можуть розглядати як національні суди, так і міжнародні кримінальні. І окремо це боротьба за компенсації. Екологи говорять, що у них та юристів ще чимало роботи у цій царині. Необхідно змінювати підходи не лише в українському законодавстві, а й міжнародному.